Сядьмо, мамко, повечераймо, сядьмо, мамко, повечераймо, повечерей поділимось. Повечерай поділимося, повечерей поділимося, хорошенько розойдемось. Тобі, мамко, бодня порожня, тобі, мамко, бодня порожня, а мені, мамко, як довести мож. Тобі, мамко, не тебе сердечко, тобі, мамко, не тебе сердечко, а мені, мамко, полотенечко. Тобі, мамко, скриня порожня, тобі, мамко, скриня порожня, а мені, мамко, як довести можна. Так, а што там першае? Табе мамко, ось гэта не зразумела. Бота... Бодня порожня. Бодня. Ага, це така... То у нас така бочка колись була. Це не було Не скрині були, а такі ну. боні. Боня порожня. Вот такі різні. Да, тут низькоширозні, а сюди вже вузькі. О, Тут з такої замуж колись ішли. ага. А потым там яшчэ, а мне, мамко... Як довести можна. Што это такое? А як довести можна? Што это такое? Це тільки багато вже. Вона все забирає з хати і порожні поставляє матір. Щоб можна було і лізь довести. Все, все, зрозуміло. Все зрозуміло. Ти бердечко, і знову маму прадідачи. Все, поняла, що накидай мені все, все, і у тебе нічого не зостається в твоїй скрині. Все.